У Дніпрі відкрилася фотовиставка про захисниць, які служать у Збройних силах України. Жіночі обличчя споглядають з понад трьох десятків знімків. На фото і Людмила Калініна. У 2014 році вона захищала східні кордони на Донбасі. Спочатку як медсестра, потім як розвідниця. Зараз, дивлячись на світлини, згадує часи на передовій. Я учасник Іловайської битви, Іловайського котла. Виходила по розстрільної дороги 29 августа, була ранена, знаходилася в плену два місяці, два дні. І потім два місяці в госпіталі, перевелася в Національну гвардію України, Збройні сили України, де продовжила службу ще три роки. Анжеліка родом із Донеччини. У 2014 році відчула на собі всі жахи війни. Друзі-військовослужбовці надихнули її піти до Збройних сил та захищати Україну. Жінки доказують, що не тільки чоловіки можуть захищати нашу батьківщину. І кожна друга жіночка, вона є матір'ю. І жінки хочуть, щоб їхні діти зростали в мирній країні, хочуть гарного майбутнього. На Дніпропетровщині понад 27 тисяч учасників бойових дій та ветеранів АТО. З них понад тисяча саме жінки. Їхній внесок у боротьбу за мир неоціненний. Ця фотовиставка показує, наскільки важлива наразі роль, і вона постійно підвищується, роль жінок у військових операціях, у громадському житті, взагалі у нашому такому неоднозначному становищі і постійно в суспільстві, яке трансформується. Фотовиставка присвячена 20-й річниці ухвалення резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир та безпека». Експонуватиметься вона до 24 листопада, а далі вирушить Україною. Переглянути її можна у холі облдержадміністрації. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».